Розпочалася 34-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Угруповання сил оборони продовжує ведення оборонної операції на східному, південно-східному та північно-східному напрямках. На всіх них Збройні сили України успішно стримують противника. На окремих напрямках наші війська здійснюють успішні контратаки. Ворог продовжує підступно завдавати ракетно-бомбових ударів. Намагаючись повністю знищити інфраструктуру та житлові квартали українських міст, Концентрується на сховищах пального з метою ускладнення логістичного забезпечення та створення умов гуманітарної кризи, порушення вимог міжнародного гуманітарного права в окремих тимчасово зайнятих населених пунктах Київської, Запорізької, Чернігівської, Херсонської та Харківської областей, російські окупанти продовжують терор стосовно місцевого населення. Обстрілюють житлові будинки, грабують, викрадають та тримають в заручниках мирних мешканців, займаються мародерством. Угрупованням об'єднаних сил на Донецькому та Луганському напрямках за добу відбито сім ворожих атак. Наші воїни знищили 12 танків, 10 бойових машин піхоти та 3 одиниці автомобільної техніки. Противник зазнав втрат і у живій силі. Захисники з повітряних сил Збройних сил України за попередню добу уразили 17 повітряних цілей: 8 літаків, 3 вертольоти, 4 безпілотних літальних апарати різних типів та 2 крилаті ракети. Авіація повітряних сил завдала ракетно-бомбових ударів по місцях скупчення техніки та живої сили ворога. Втрати російських окупантів уточнюються: віримо в Збройні сили України. Разом переможемо! Слава!